Захід організовують вже 14-й рік поспіль. Шестеро юнаків-студентів змагались в творчих конкурсах. А переможця визначали в двох номінаціях – «Містер інститут» та «Містер коледж». Сьогодні ми подивимося на них, які в них є таланти, які вони могутні, які вони сміливі, які вони талановиті. Ви запитаєте, чому ми його проводимо, цей захід? Та тому, щоб поширювати дозвілля наших студентів, щоб їм цікавіше, щоб вони були цікавіше, цікаве студентське життя. Серед учасників – Размік Мілкікян. Юнак розповідає, за 4 роки навчання в інституті участь в подібних заходах не брав. У цьому році я вирішив спробувати себе у ділі та подивлюся на результати сьогодні. Співатиму попурі з 4 пісень та одного танця. Це буде як один сложений номер, буде 4 пісні один за одним і в кінці танець буде. Ще один майбутній юрист Арам за кулісами готується до виходу на сцену. Каже, не дивлячись на те, що є досвід виступів перед публікою, нервує. Беру участь в цьому заході. Це ж не має значення, я юрист або стоматолог. Просто мені це цікаво і я хочу себе показати і в цій формі. Оцінювали конкурсантів члени журі, в складі якого педагоги інституту та випускники вишу. А поки учасники готувались до наступного номеру, для глядачів виступали творчі колективи міста. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.